і у синій кутринга запрошується боксер із міста Харків Семен Пахомов. Большие города, пустые поезда, ни берега, ни сна. Все начинать сначала, холодная война. У червоних запрошується боксер із міста Лева Олександр Гриців. Цей поєдинок обслуговують судді Рахім Мінгалєєв, Марік Джадгудінов, Вадим Лавренець, рефері в ринзі Влад Бабаян. У синьому куті боксер із Харкова, йому 30 років, зріс 180 сантиметрів. Ще один бій нашої програми, великий бокс, надважкий дивізіон. Семен Пахомов проти Олександра Грицєва. Олександр зі Львова, Семен представляє Харків. Зріс 190 сантиметрів. Ну і тут одразу давайте зауважимо, ви бачите, судячи зі статистики, Олександр Гриців дебютує у професійному боксі проти досвідченого Семена Пахомова. Семенові 31 рік, на 10 років молодший за нього Олександр Гриців. Ну і тут варто зауважити, що за плечима Грицєва хороша кар'єра в аматорському боксі. Да, він в 2013 году выиграл чемпионат Европы среди школьников, в 2015 году был серебряным призером чемпионата Европы среди юниоров и в 2019 броварах на чемпионате Европы до 20 Украины до 22 лет также занял второе место. Ну, якщо говорити про Семена Пахомова, він часто приймає виклики, боксує в Україні, за межами нашої країни. Ну, зокрема, у його послужному списку є бій проти росіянина відомого Дмитра Кувалди Кудряшова. Ну, коли він ще був на піку своєї кар'єри, тоді він зустрічався з Кудряшовим. Той бій проходив у Дагестані і завершився поразкою для Пахомова вже у першому раунді. Стосовно Олександра Грицєва, Антон сказав інформацію про нього, але це справді лише перший бій. Перший бій для нього у профібоксі. Подивіться одразу супернику нокдауні. І зараз ми побачимо, що це буде. Може і нокаут? Чи зможе продовжити бій Пахомов? Хорошую, мощную серию Грицев сразу провел. Нет, бой продолжается. И мы видим, Олександр сразу же идет вперед, чтобы не затягивать поединок. Не хочет он набираться так в первом бою професіонального опиту, хоче поярче заявити на себе. Ну, може бути, це і правильно. Ну так, справді, перший поєдинок на телеканалі «Інтер». Причому величезна аудиторія. Хоче Олександр заявити про себе і все ж таки одразу перейти від любительського боксу у професійний, адже саме так боксують у профібоксі. Да и потом в супертяжелом весе практика показывает, что лучше не затягивать. Если есть возможность, лучше завершить поединок как можно раньше. Так, але витримує цей спорт на початку двобою Семен Пахомов. Поки що, хоча пропускає багато, намагається заховатися за блоком, але пробиває Гриців.
До речі, Олександр Грицьєв є постійним спаринг-партнером Владислава Сіренка. Повсякчас допомагає йому у тренувальних зборах. Ну і сьогодні він сам вийшов у професійний ринг і дебютує тут. Да, ну, если поначалу Пахомов старался отвечать ударом на удар, то получив, как говорится, на орехи, оказавшись в нокдауне, сейчас больше старается за блоком переждать вот эти всплески активности Грицьева. Ну и пока ему удается вот сдерживать этот натиск молодого и талантливого супертяжа. Хотя, конечно, не без потери, не без проблем. Глухий захист від Пахомова вже у першому раунді. Він намагається активно працювати Грицьєв. Подивіться, розбиває захист і ударами потужними, боковими. Шукає можливість пробити її в область печінки. І потім одразу переводить атаку з іншого кута під іншим напрямком. Довольно активный раунд со стороны львовянина, но видно, что, в принципе, силы у него еще есть. Их много, дышит он хорошо и явно понимает, что делает. Как говорится, сейчас смысла в дозировании этих самых сил нету. Семен Пахомов, он закончил Национальный университет цивильного захисту Украины, працював рятівником у Дніпропетровській області. Ну а зараз у першому раунді йому самому вдалося і довелося рятуватися від потужної серії ударів Олександра Грицьєва. Ось цей молодий хлопчина, 21 рік, і він дебютує сьогодні у професійному боксі. Ну, это четвертый поединок Пахомова в этом году. Три предыдущих он проиграл. Но что характерно, 2019 год он может занести себе в актив. Два боя он провел и одержал две победы, досрочных побед в первом раунде. То есть не все так плохо. Хотя, конечно, в этом году пока он, такая серия у него не очень презентабельная, мягко говоря. Так, ну він програв із Віктору Вихресту, Пахомов, у серпні цього року. І потім поступився до цього Павлу Кроленку. Багато у нього поразок. Але, як на мене, і як для дебюту Олександра Грицьєва, суперник гідний. Да, ну... Разные бывают, конечно, супертяжеловесы с отрицательными рекордами. Мы видим, что Пахомов, у меня не было задачи лишь бы выйти в ринг, получить гонорар и побыстрее отсюда уйти. Он держится, хоть и как принимающей стороны выступает в роли, но тем не менее очень много было случаев, когда вот под такими бомбежками боксер просто приседал на колено, потом отказывался продолжать поединок. Ну а у Грицьєва дуже хороший таймінг, подивись, він працює у другому раунді активно і різноманітно. Ну да, но ему, у него нет выбора, в принципе, потому что соперник перекрыт, приходится искать лазейки, переводить с корпуса на голову и обратно. Потому что если просто долбиться в лоб, то, конечно, ничего не будет. А вот удар по корпусу прошел, мне кажется, там можно было и посчитать. По крайней мере, после удара присел Пахомов. Но быстро поднялся, вот еще раз присел, на этот раз будет отсчет. Ну, відчув Грицьєв, що влучше в попередній атаці, и зараз продовжив. Бити якраз у печінку. Накапливается, конечно, удар. И все, угол Пахомова отказывается от продолжения боя. Наверное, это все-таки правильно, потому что чем дальше, тем более явным становилось преимущество Грицьєва. Ну и вы решили поберегти Семена Пахомова. Отже, дебют Олександра Грицьєва. Вітаємо Сашка з перемогою, достроковою перемогою у професійному боксі. І ще один важковаговик у нас є. А от як це було. Начало, как говорится, в профессионалах положено, начало досрочное. Но в то же время никто не закрывает для него дорогу на любительский рынок. Как мы знаем, сейчас профессионалам позволено выступать в чемпионатах мира, в олимпиадах. Тем более супертяжелый вес не требует дополнительной сгонки веса и удерживания этого самого веса на протяжении долгого турнирного времени.
Поэтому, тут говорится, было бы желание и возможности. Хороший настрій у Олександра, ще пак у хорошому стилі, окрім результату, і хороший бокс продемонстрував. Звісно, що надалі буде опозиція сильнішою, треба працювати, тренуватися, але насправді, як Тетон сказав, початок вже є. У другому раунді перемогу у цьому поєдинку здобув Олександр Грицєв. Переможець цього двобою Олександр Грицєв. Дострокова перемога. Наші вітання.